Вирішив, друзі, записати коротеньке відео після того, як я 2 місяці покористувався усією дуже популярною китайською лікою. І також хочу дати відповіді на запитання, які ви писали мені у коментарях стосовно, як воно буде для жінок, як воно буде для чоловіків. І детально покажу, що сталося всередині з фільтром. Показую її в такому стані, та як ми нею користувалися. І, по-перше, що хочу зауважити, що ліка дійсно для тих, у кого в системі невеликий тиск. За рахунок ось цих невеликих отворів струмінь води досить потужно б'є. Так що, якщо у вас там проблеми з водопостачанням, невисокий тиск, то ця ліка дійсно для вас. А для тих мужчин, які мені писали у коментарях, як же ж воно буде для жінок, тобто для інтимних органів. Хочу сказати, що буде досить боляче. Oh my. Через те, що струмінь б'є тоненьким струменем, буде досить боляче, як і вам жіночки, так і вам чоловіки, хіба що ви любите дуже гострі відчуття. Дітям взагалі досить боляче митися, тому що шкіра в них ніжніша, тонша. І дітям, ну, я би реально не рекомендував. Стосовно ось цього пропелера, пропелер це просто маркетологи. Попрацювали, я вже знімав відео, що він просто крутиться, а завивається ось цей струмінь просто сам по собі від того, що вода тут крутиться. І все. А тепер хочу показати необізнаним людям, які написали мені купу коментарів, що в мене вона забилася через тиждень, що це китайське гівно і так далі. Ну я вам скажу, якщо в поганих руках, то воно все гівно. Сам ще не дивився, 2 місяці користувався і торжественний момент, ого, друзі. Оце то в нас фільтр. Ось подивіться, яка в мене вдома вода. Ну, я думаю, що не тільки в мене, можливо, в когось навіть і гірше, можливо, в когось і частіше. Хочу сказати, що ніяких фільтрів в мене немає, тому що в мене стара будова. І ось такий фільтр. Хто з вас не поставить собі ось такий фільтр, або хто не поставив, продається він на Аліекспресі, коштує копійки, за 2 фільтри я віддав щось 40 гривень. То буде вся ось ця кака в ось цих дірочках. І потім ви мені будете писати, що воно у вас там щось не працює. Все ідеально працює, жоден ось цей отвір не забився. Ще така порада для людей, в яких газова колонка. Якщо ви збавляєте струмінь води, щоб він не боляче бив, то колонка у вас буде просто гаснути. Тому розгляньте, чи вартує воно вам ось таке брати. Вентилятор оцей можете викинути, щоб він не брязкав, тому що він досить шумний, а водичка буде завиватися за рахунок ось цього виступу. І ось так по колу вона буде йти. В принципі, друзі, все герметично, всі усі з'єднання жодного разу не потекли, і ось ця рухома голівка все досить чудово працює. Якщо вам сподобалася моя ліка, як завжди, Петровича, вподобайками.